В ефірі новини Криму студії. Для вас працює Олена Солоніна. Вечір добрий. Сьогодні в випуску дивіться. Троє затриманих обшуку в селищі Октябрське анексованого Криму. Заборонена в Криму організація «Хізбу Тахрір». Причини заборони організації. Виставка «Кримське соцвіття. Народні кримсько-татарські орнаменти в сучасному вигляді». Обшуки в будинках Арсена Абхаїрова, Ескандера Абдулхалієва і Рустема Емірусеїнова пройшли вранці. Про це повідомляє «Кримська солідарність». Це оперативне відео ФСБ з обшуку. Прес-служба організації підтвердила затримання кримчан. Після обшуків їх затримали за звинуваченням в участі у забороненій в Росії та окупованому Криму організації «Хізбу Тахрір». Затримані жителі селища Октябрське Красногвардійського району. Як пройшли обшуки? Дивіться далі. Так, заходимо брату, у которого був обыск, у Арсена Амурського. Що його обвиняють в тероризмі, що іщуть орудия, наркотики, сопутствуючі предмети. Вот Нікакую статтю не озвучували? Ні, нічого не говорили. Ні, не слышу. А я даже протокол слух не почитали. Не дали прочитать. Сами а ордер показали что-нибудь? А? Постановление на обыск что-нибудь показали? Да, Арсену все показали. А он подписал? Нет, не подписывал. Заставили подписать, когда я не буду подписывать. А понятых с собой привезли, да? Да, да всех парня, да. Ни одного из соседей не пустили, а... Нет, два молодых парня, они... Там не стояли здесь. Даже вот дочку, Келинку не пропустили. Дочка, трогай. Покажи паспорт. А, сейчас. Давай попробуем. Вот у тебя же мать, у тебя же сколько. Нельзя. Люди собрались, а тоже хотят. Если бы мы вас запустили, вопрос... Да мы не будем жить. Це будинок одного з затриманих Ескандера Абдулганієва. Так вот сделали. Даже в книжках абонентских проверяли. Вот это вот. Но они сказали, в чем подозревается, почему обыск? Что он в партии состоит Хизбут Тахрир, и что у нас дома есть оружие. Вот так вот они сказали. Вот так все раскидали тут, там в коробках вещи. Там, а мы только этот дом купили, только переехали, еще ту сторону ничего не делали, а там от бывших хозяев, там еще мебель, вещи остались, ту дверь взломали. Вот везде все нашли, какие-то три книжки нашли, я не знаю, я их не видела, потому что вещи все собирала я. Откуда эти три книжки, я не знаю. Забрали сына планшет, сына телефон забрали, мы планшет оставили, дочкин телефон оставили. И все. И сказали, что его в Сеферополь забирают. На цій вулиці будинок Рустема Емірусеїнова. Його також затримали вранці. Зайшли туди наверх, і там вони почали проводити свій обыск. Да? І витаскують все із фанеров, із полок. І там було дуже багато книг. Которые, ну, разные книги. Там намаз книжки были, целая куча намаз книжек. Вот их они сначала хотели забрать, потом позвонили. Им сказали, видимо, оттуда, что эти книги не надо трогать. И они там что-то, все книги, которые они им на арабском языке, на турецком языке, вот эти книги тоже все забрали. Вас беспокоит Октябрьского, только что моего мужа увезли в форум без опознавательных знаков. Я не знаю, куда его везла. Ну вот приехали. Ну, мне не... Люди в форме без опознавательного знака. Увезли в неизвестном направлении его. Всі троє кримчан зараз знаходяться в Сімферополі в управлінні ФСБ. Слідчі дії щодо всіх затриманих завершилися. Про це нам розповіли адвокати затриманих Еміль Курбедінов та Ліля Гемеджі. Он заявил о том, что в отношении него должна применяться Женевская конвенция, касаемая прав гражданского населения, что его не имеют права как гражданина Украины вывозить с территории Крыма, судить в судебной системе Российской Федерации и по уголовному закону России.
был составлен протокол задержания, в который мы внесли многочисленные замечания по поводу обыска, которые настолько существенные были недостатки при проведении обыска, что по законодательству и сам обыск, и протокол, который был составлен, они должны быть признаны недействительными. Но, конечно, на это не стоит рассчитывать, но тем не менее мы в протоколе все эти замечания указали. За словами адвокатів, завтра відбудеться судове засідання щодо обрання запобіжного заходу затриманим. Кримінальне провадження щодо обшуків відкрила Нацполіція Автономної Республіки Крим. Цю інформацію нам підтвердив начальник слідчого відділу Сергій Пантелєєв. Стаття, за якою відкрили кримінальне провадження порушення недоторканності житла. Вона передбачає до 5 років позбавлення волі. Торік на території окупованого Криму російські силовики заарештували 4 кримчан, яких звинувачують в участі в організації «Хізбут Тахрір». Чому ця організація заборонена в окупованому Криму? Дивіться далі. На сьогоднішній день російський режим навіть не устраивает лояльне отношение к ней. Либо тебе нужно восхвалять власть, либо ты оказываешься под пристальным вниманием спецслужб. Мусульманського журналіста Тагіра Мінібаєва затримали у 2014 році в Росії, звинувачуючи в участі в організації «Хізбут Тахрір», яка заборонена у Росії. Того ж року Тагір з сім'єю виїжджає до Туреччини, але за 2 роки він переїжджає до України, щоб підтримувати зв'язок із рідними. В Україну ми вирішили переїхати з-за відсутствия язикового бар'єру. Более того, украинцы на себе ощутили агрессию со стороны соседней страны. Тем самым мы надеемся, что здесь с пониманием отнесутся и к нам, и к нашим проблемам. Самым сложным, по моему мнению, ситуации притеснения крымчан, обвиняемых в участии в «Хизбут Тахрир», является клоунада, или другими словами, театральной постановкой во всех этапах арестованного предполагаемого члена «Хизбут Тахрир». «Хизбут Тахрир» — это международная исламская организация. Мы являемся политической партией согласно требованиям ислама. Организация была основана в 1953 году исламским ученым Тафьюддином ан-Набхани. На данный момент мы работаем более чем в 40 странах. Это мусульманские и немусульманские страны. Целью «Хизбут Тахрир» является возобновление исламского образа жизни посредством установления исламской формы правления, исламского халифата. Наша организация работает в Украине с начала 90-х годов. Естественно, из-за того, что самой активной частью мусульманской уммы, мусульманского сообщества в Украине являлась Автономная Республика Крым, с учетом присутствия там огромного количества крымских татар, то наша деятельность до аннексии Крыма в основном была сосредоточена на территории Автономной Республики. «Хизбут Тахрир» в России был запрещен в 2003 году, то есть до аннексии Крыма, до 2014 года уже вовсю были уголовные дела по «Хизбут Тахрир». Все правозащитники и эксперты, и исламоведы подтверждают, что «Хизбут Тахрир» не использует насилие. Россия, как страна-оккупант, не имеет права распространять свое уголовное право на оккупированную территорию и преследовать граждан на оккупированной территории, жителей оккупированной территории, за участие в организациях, которые не запрещены в Украине. То есть Россия теоретически может преследовать граждан, арестовывать, если за членство в организации, которая считается террористическими в самой Украине. То есть она должна следить за порядком, соответственно, как страна-оккупант, она отвечает за порядок на оккупированной территории. Но если членство в организации не запрещено в Украине, преследовать жителей Крыма за членство в этих организациях она просто-напросто не имеет права. Поэтому является военным преступлением, нарушение Женевской 4-й конвенции. Залишили в силі вирок фігурантам сфабрикованої справи 26 лютого – Алі Асанову та Мустафіди Гременджі. Таке рішення сьогодні виніс окупаційний Верховний суд Криму. Про це повідомив адвокат Дим Семідляєв. За його словами, суд пройшов у відкритому режимі. Проте потрапити слухачам не вдалося. Суд, уйдя в совещательную комнату буквально на минут 5-7, вийшов і озвучив результативну часть апеляційного суду. Постановление, в котором оставил приговор в силе и отказал в апелляционных жалобах мне и адвокату Железняк. То есть приговор остался тем же самым, 4,5 года условно.
Лично мы будем подавать в Европейский суд по правам человека. Для этого уже ведется определенная работа. На протяжении всего процесса она велась. Алі Асанов та Мустафа Дегременджі отримали по 4 роки і 6 місяців умовно. Таке рішення торік, 19 червня, виніс окупаційний центральний районний суд Сімферополя. Кримчан звинуватили в участі в масових заворушеннях на мітингу в підтримку територіальної цілісності України 26 лютого 2014 року в Сімферополі. Українського політв'язня Володимира Балуха етапували з Керченської колонії до СІЗО Сімферополя. Про це нам повідомила координатор Кримської правозахисної групи Ірина Сідова. Зараз адвокати намагаються вияснити, в якому іменно судебному засіданні і взагалі для чого його туди привезли. Тому що ні Володимир, ні його захисники не отримали такої інформації. Тобто його привезли, а зачем – непонятно. Стало и также известно, что на пресс-служба Верховного суда, так называемого Верховного суда Крыма, сообщила, что 30 января в этот суд поступило конституционное представление зампрокурора, так называемого прокурора Крыма Сергея Булгакова, который, это конституционное представление касается дела Владимира Балуха, его приговора, который был вынесен ему за якобы дезорганизацию деятельности Роздолинского ЕВС. Володимира Балуха торік у січні засудили до 3,5 років колонії поселення. ФСБ нібито знайшла на горищі його будинку боєприпаси. Потім термін збільшили, звинувативши його в побитті начальника Роздольнинського СІЗО. І засудили до 5 років позбавлення волі в колонії загального режиму. У жовтні покарання пом'якшили, зменшивши термін на 1 місяць. Кримський юрист Лінура Янгулатова звернулася до окупаційного міністра освіти Криму з проханням вилучити російський підручник «Історія Криму» для 10 класів. Як повідомила нам Янгулатова, підручник містить некоректні та провокаційні формулювання щодо кримських татар. Из-за дел, конечно же, меня и моих коллег, юристов, адвокатов, историков, или уже поданы заявления в прокуратуру Республики Крым по факту проверки на наличие экстремистских высказываний в данном учебном пособии и непосредственно в Министерство внутренних дел по Республике Крым. Надеемся, что передадут дальше Центр противодействия экстремизму по поводу того, чтобы они также провели проверку по наличию экстремизма в данном учебнике. На цих фото підручник з історії Криму для 10 класів, виданий торік у Москві. Підручник містить твердження про масовий колабораціонізм кримських татар в часи Другої світової війни. Ця книга рекомендована окупаційним міністерством освіти Криму в якості навчального посібника. Виставка «Кримське соцвіття. Старовинні кримсько-татарські орнаменти в сучасному вигляді на кераміці і килимах». Показ відкрили в бібліотеці імені Франка в анексованому Сімферополі в рамках проєкту «Кримський стиль». На виставці – роботи двох майстрів – кераміста Едема Ганієва і майстрині килимкарства Сабрієї Юпової. Їх об'єднує те, що вони працюють на основі древніх знаків кримськотатарського орнаменту. Підбір цей був зроблений спеціально для того, щоб оцінити один матеріал від другого. Шерсть – це м'який матеріал, а керамік – це твердий матеріал. Він блестить, як стекло, шерсть матова. Тому глаз, коли переходить від одного матеріалу до іншого, він відпочиває. Якщо б ми тільки килими зробили, не тільки кераміку, було б трохи напряжено і скучно для зрителів. У кожного орнаменту своє значення. Це відродження традиційного мистецтва кримських татар. Хотел бы показать, конечно, культуру нашего народа, что орнамент, который использовался раньше, в старые времена, да, то есть и то, что мы сегодня представляем уже в таком немножко современном, да, виде, ознакомить как можно больше людей с нашей культурой хотелось бы. З нашим орнаментом, з язиком орнаменту кримських татар. Радість, гордість, те, що я внесла таку лепту в нашу культуру. Продовжуємо цю культуру, щоб люди бачили наше творчество, радувалися і розуміли цю культуру, любили.
Цінили. Серед перших відвідувачів виставки – художники. Молодці, видержки стільки, несмотря на складності життя, творять і працюють. Це дуже важливо, без цього, мабуть, невозможно жити. Тому що в творчості – життя. А вона, слава Богу, у нас повним розкривається все більше і більше. Спасибо. Спасибо їм всім. Кожна робота, вона може украсити будь-який інтер'єр. Я просто советую каждому крымскому татарину не только приобретать. И это очень хорошее украшение для дома. Замечательные, красивые работы. Это не просто работы, которые могут украшать дома и виллы. Также ими могут пользоваться дизайнеры. Они являются и оберегами. В них высокая задумка смысловая. Они просто вдохновляють чоловіка і мають великий смисл. Виставка «Кримське соцвіття» працюватиме до 24 лютого. Оксана Гуцул, Олена Солоніна, новини ЮАКрим. Це все, що ми встигаємо вам розповісти на даний час. Наступний випуск новин. Дивіться кримсько-татарською о 20:40 з Медадом Халілом. У студії була Олена Солоніна. Залишайтесь з нами та підписуйтесь на ЮАКрим у Фейсбуці. Гарного вечора.